вечір. I think that we could Може, start just дамо in time, трохи but часу? and А while я we will be думаю, що talking about some можемо technical issues, починати вже some people control. Вчасно. Ми будемо поки що And вирішувати певні the технічні, проговорювати певні time технічні for meeting, питання, а люди how we будуть decided how long we should be. приєднуватися. One А щодо hour. тривалості Well, заходи, it's set for скільки an hour ми and a half. розраховуємо? So Година? Ну, I think взагалі-то what we мова йшла do про is we see півтори how it goes and we години. see how questions Давайте come in. подивимося, як We know буде we can йти go to an hour and a розмова. half, but we can't go beyond that Чи because вистачить нам часу Bruce starts his на mediation. всі I'll питання? listen for I'll look for questions and then I'll also go А скільки у нас into буде I'll back end so додаткових any questions питань? came Я in буду from the стежити invitations. за питаннями Okay. в чаті. And Susan, І вже would you з, like to виходячи з be цього, introduced? приймемо рішення. Yeah, I Сьюзен, think that's а good. Could вас yeah. потрібно Work in. представити? Так, я Yeah. думаю, що це I варто was going to зробити. open up the meeting, but do you want to open up the meeting? No, Я no, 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 збиралася no. I взагалі-то think it's your issue. відкрити сьогоднішню I'm going to go to my зустріч. Чи ви office. хотіли б це зробити, Yeah, пані I'll work. Галино? And then at the Ні, end, how about if I краще, say a final щоб ви це close about where the зробили. recruiting's going to be? А So you guys, I can say якщо that ви не they'll be on the заперечуєте, я USC б and the могла UAL sites, as наприкінці well as project consent сказати кілька and on the заключних course слів page, і correct? розповісти, де Yeah. можна буде Okay. знайти запис сьогоднішнього заходу. Добре? So it's right on the hour now. Should I let people in? Так, вдається вже час, я запускаю тоді Let's учасників. do it. Давайте. Okay, here we go. Admit all. We got 25 in there now. Добре. Всіх запускаю. 25 осіб наразі маємо. Normal rate 30%. So let's see how it will work for this Звичайний time. з'являється десь 30% від зареєстрованої кількості. I see lots of names that I recognize. Бачу багато знайомих імен. Yeah. Names, friends. Да, знайомі імена, знайомі друзі. Alumnus, a lot. Багато випускників. Вітання. Hi, guys. Всіх вітаю. Hello, Галина. Hello. Hello. Як справи? Супер. Hello, everyone. I like to see you again. Що вас надихає? Today or in general? Сьогодні чи взагалі? Just tell what's important for you. Просто скажіть, що для вас важливо. Нам важливо почути надихаючу людину Брюса Едвардса. Знаєте, завжди приємно бачити щасливих, усміхнених людей. Так, я натискаю ще раз на кнопку запросити всіх. Сьюзен, ваша okay, черга I'm Susan сказати Edwards, кілька слів. and Вітаю, many of you колеги, have мене звати Сьюзен me. I Едвардс. З am багатьма з вами ми co-founder of вже EMA знайомі. with Bruce, Я welcome співзасновниця to our EMA first разом із Hot Брюсом. Topics in Mediation, І first of a я вітаю series. всіх на We're нашому excited about першому this. Заході I'm Hot sorry to keep Topics on clicking because people Mediation. are joining into the video. Я перепрошую, буду трошки відволікатися для того, щоб So I'm going to be запускати hosting this нових event. I'm going to turn it учасників. over to Я буду Horace, who хостом is our цього заходу. Будемо працювати разом з паном Борисом, який забезпечуватиме технічну складову. І також пані Галина і пані Луїза візьмуть на себе роль інтерв'юерів Брюса. А наприкінці заходу я скажу, де... Добрий день, шановні учасники. Вітаємо вас на заході. Хочу трохи розповісти про функціонал перекладу з англійської на українську мову та з української на англійську. Ми сьогодні організовано синхронний переклад на нашому закладі. Для того, щоб почути переклад на українську мову, вам потрібно вимкнути переклад, натиснути на значок глобуса внизу екрану, ліворуч від кнопки «Вийти». Якщо ви берете участь з мобільного телефону, то потрібно натиснути на три крапки, і тоді з'явиться переклад, глобус перекладом. Якщо ви хочете слухати переклад на українську мову, натисніть «Українська», там буде написано,
І натисніть готово, якщо є така у вас опція. Якщо те ж саме, але ви хочете на англійську мову слухати, будь ласка, так само виберіть, нажміть на значок глобуса та виберіть англійську мову, і ви будете чути англійську мову. Дуже дякую. А, Борис, я хочу перепитати, чи всі зрозуміли, де треба тиснути? А, у кого не буде виходити, будь ласка, в чат напишіть, і ну, вам покажуть. Допомога буде. Це нижня панелька, там може бути або глобус, або може написано бути українська або англійська. Просто туди тиснете, і воно йде, переключається з однієї мови на іншу. Окей. Тобто сьогодні дві робочі мови у нас, англійська і українська. Тобто тому, що ми вирішили, що сьогодні у нас не урок англійської мови, а сьогодні ми повинні взяти максимум цінності з цього заходу, тому що, сказати чесно, а те, що Брюс погодився сьогодні брати участь у нашому заході, це дуже-дуже велика удача. А, Брюс, я навіть чомусь подумала зараз, скільки коштує година вашого часу, але не будемо з цього починати, можливо, на потім задамо це питання. Да? Тому що, дійсно, те, що робить Сюзан, Едвардс і Брюс Едвардс. Ви бачите, що у них спільне прізвище. Тобто це родинна справа, не просто за зробити цю академію, що у нас є, Edwards Mediation Academy, але допомагати те, що вони роблять, це просто грандіозно. І, власне, я хочу представитися сама, з ким ми ще не знайомі. Мене звуть Галина Єрьоменко, я керівник Українського центру медіації. Я є випускником програми FIF Fellowship Program. Тобто я познайомилася з Сюзан і Едвардсом, і Брюсом під час перебування в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні хотіла зробити навіть фотографію, показати, де ми всі разом стоїмо вдома у Сюзан і у Брюса, але вирішила так сьогодні цього не робити. От, тому у нас є два проекти фактично, які Сюзан і Брюс погодились робити. І це, ну, я не знаю, як можна оцінити той вклад, який вони роблять насправді. Два проекти. Один проект – це Edwards Mediation Academy відкрила двері свого закладу для українців, які бажають познайомитися ближче з медіацією. Тобто програма, яка була комерційним проектом в Україні, вона зараз на певний період часу, вона відкрита як доступний, його не хочу сказати, безкоштовний, програма, яку ви можете собі дозволити і не платити за неї. Тому якщо ви ще не там, то можна доєднатися і отримувати цю прекрасну програму. Якщо треба, то ми дамо посилання дещо і як. І, власне, в рамках цього проєкту з'явилася нова ініціатива, яку ми робимо разом з нашими партнерами. Луїза Романадзе, Українська академія медіації, проєкт «Консент» при підтримці проєкту Європейської ради. І з'явилася ідея зробити зустрічі з гуру медіації. В рамках цих зустрічей планується десь 6 зустрічей зробити, і, власне, Брюс відкриває сьогоднішній цикл. Ще раз хочу сказати, що це для нас дуже почесно, тому що я розумію, що це дійсно такий дуже великий подарунок нам всім. Я не хочу більше бути на сцені, тому що ті, хто зі мною більш знайомий, ви знаєте, що мене дуже важко потім прибрати зі сцени. Тому я хочу зараз надати можливість Брюсу більше говорити і Сюзан більше говорити. Єдине, що хочу сказати, що якщо думати, кому було важче починати робити медіації, то як нам не хочеться казати, як нам важко, то, але я все-таки скажу, що Брюс починав ті часи, коли про медіацію в Сполучених Штатах, я думаю, мало хто знав. Його особиста історія, як він прийшов до медіації, як він приймав рішення стати медіатором, як реагувало оточення, що його надихало. Я думаю, що вся ця інформація, особистий досвід Брюса, він може надихнути нас також і сказати, що б ми не робили, якщо ми щось робимо, то наші дії завжди приведуть до успіху. Я, до речі, Сюзан запитувала,
коли вони зустрілись, коли вже Брюс був медіатором чи ще не був медіатором, це також дуже цікаво, тому що це про стосунки, але зараз не про це. Пропоную Брюсу запропонувати слово, щоб він вже починав говорити. І хочу, а да, і ще один. Давайте домовимось про правила технічні, як ми будемо сьогодні задавати питання, да, тому що питання заохочуються. Це не наш з Луїзою захід, це ваш захід насправді. Да, і ми тільки з цього будемо свої бенефіці якісь отримувати, ну які для нас також важливі. Тому це ваш захід. Брюс сьогодні ваш, якщо Сюзан не заперечує. Тобто, будь-які запитання, які у вас є, будь ласка, будете задавати Брюсу. Але давайте домовимося, щоб ми до цього прийшли наприкінці зустрічі. Добре? Тому ваші запитання давайте будемо писати в чат. У нас є Сюзан, у нас є перекладачі, ми з цим впораємося і простір для запитань обов'язково буде. І ми до ваших запитань повернемось трошки пізніше. І хочу починати, якщо ви не заперечуєте. Добре? Брюс, ваш час виходити на сцену. Запрошуємо. Перше запитання. Я думаю, що це запитання насправді. Да, будь ласка. Щось Брюс хотів ще сказати? Галина, can I say a word or two to begin? Що? Я. Що можу я сказати кілька слів? Thank you for the kind introduction to both Susan. Дуже дякую за те, як ви нас представили. Я б хотів лише трішки вас поправити. Ви сказали, що всім пощастило мати нас зі Сюзан сьогодні на цьому заході, але я також хотів би в свою чергу подякувати за запрошення і сказати, що нам також дуже приємно бути тут, мати можливість поділитися інформацією. Я заздалегідь вибачаюся за те, що не можу виступати українською мовою. I don't have to tell you, of all people, conflict transcends cultures, borders, religions, через, and the like. And so what we have to share is really a universal theme. Маємо користуватися послугами перекладу і намагатися порозумітися за допомогою перекладачів. Ті, хто мав можливість бути знайомим з моєю діяльністю, знає, що я працював дуже багато з різними людьми, і мені насправді дуже цікаво і приємно слухати людей і чути людей. І знаєте, як Мартін Лютер Кінг говорив, що кожна людина є таким стовпом надії для найближчих людей, для друзів. Я думаю, що ви, шановна спільнота, медіаторська спільнота, як медіатори, як професіонали у своїй справі є і будете стовпом надії для багатьох людей. Давайте починати. Наскільки я зрозумію, це в тому числі про те, що Брюс може задавати питання вам. Да? То ми зробимо також це наприкінці. Добре, Брюс, перше запитання. Скажіть, будь ласка, як все починалося? Як все починалося? Який стан тоді медіації був? Чи люди знали, що таке медіація? Хто ви були на той момент? І як вони реагували на ваше рішення стати медіатором? Well, my story I'm fond of telling, and not out of ego or some знаєте, мені дуже подобається розповідати свою історію, не тому що я егоїст або тому що я найбільший фанат самого себе, а тому що якщо мені вдалося це зробити, то і вам вдасться. І я хотів би свою історію лише підкреслити, що
це можливо. Я народився в родині, в звичайній родині. Батько був інженером, мати вчителькою. Вони розлучилися, коли я був підлітком. Я закінчив школу, поступив до університету, вивчав психологію, але мені завжди було цікаво дещо інше. Я розумів, що психологія мені знадобиться в житті, але водночас розумів, що це лише, скажімо так, додатковий скіл до того, чим би я хотів займатися в майбутньому. Потім я почав працювати молодшим юристом, вступив до юридичного факультету, закінчив юридичний факультет, але, знаєте, мені щось все одно не подобалося. Зокрема, в частині вирішення спорів. Я розумів, що те, як вчать юристів вирішувати спори, не зовсім відповідає тому, як це має відбуватися, на мою думку, виходячи з моїх знань у сфері психології. Мені завжди подобалася ідея збирати людей в одному приміщенні, в одній кімнаті і давати їм можливість поговорити, проговорити певні питання, взаємні претензії. Мені завжди здавалося, що це є більш продуктивним. Чого все починалося? Починалося це з того, що в комерційному середовищі медіація як такої не існувала. В деяких сферах медіація була, наприклад, у сімейних справах, в деяких інших сферах, але підходи, модель були зовсім іншими. Я наважився спробувати. Кілька років експериментував, тестував різні підходи, врешті-решт пішов з юридичної фірми, де працював. Орендував невелике приміщення разом із партнером, який також вірив у цю справу. І ми заснували одну з перших, а можливо і найпершу компанію, яка займалася саме медіацію і вирішенням спорів у комерційній сфері. Все це відбувалося в 90-ті роки. І тут дозвольте нагадати, що в ті часи в мене не було, знаєте, такої репутації в юридичному середовищі, в тому сенсі, що я не був якимсь знаним юристом чи адвокатом на той час, а я не був суддею у відставці. Я був лише ентузіастом, який повірив у свою справу і певний момент змусив повірити в цю справу інших людей, які долучилися до нашої справи. До речі, мої батьки думали, що я з'їхав з глузду. Ну, уявіть собі, піти з юридичної фірми, почати займатися бозначим. Але я вірив в те, що робив, і, знаєте, мої сподівання і те, як я собі бачив цю справу, врешті-решт виправдала себе. Я бачив, що люди готові говорити. Так, вони по-різному реагували. Але врешті-решт
Наша справа пішла, і через кілька років, через багато років після того, як ми почали займатися комерційною медіацією, я зустрічав людей, які казали: о, я пам'ятаю, як ви починали, про це писали в газетах, як якісь хлопці організували цю компанію з комерційної медіації і робили перші кроки в цьому напрямку. І знову ж таки, це доводить ще раз, що все можливе. Все можливе. Брюс, чи було якась формальна освіта? Я перепрошую. В медіації щось було чи... У мене на той момент не було особливо формальної освіти як такої, тому що не існувало такої освіти. Це була нова галузь, яку ми створювали на ходу. Я, звичайно, не міг піти у найближчий інститут і знайти, або університет, і знайти факультет. Такого не існувало. Я був змушений навчатися на ходу. Мені приходилося розмовляти з тими людьми, які мали певний досвід у медіації, особливо у сімейному праві, тому що там були якісь вже процеси, якісь навички вони могли, якими могли вони поділитися. Був один медіатор, який мав досвід роботи у в'язницях під час повстання, під час цих заколотів. І я подумав, якщо вже хтось зумів у такій ситуації проводити медіацію, то мені варто в нього повчитися. Але решти можливостей для освіти не існувало. На щастя, мені вдалося на початку своєї кар'єри стати одним із співпрофесорів або викладачів в університеті, який має так званий Strauss Institute. Там є курс по медіації, і за останні 20 років це найкраще місце, де можна навчатися медіації в США. Мене туди представили для того, щоб я там викладав. Але я одразу сказав, що я не є професором. Я просто займаюся медіацією щодня. І той, хто засновник цього курсу, він сказав: ми саме це і цінуємо. Нам не потрібна теорія, нам потрібна прагматична інформація з цієї теми. І студенти, які навчалися у нас, вони не були з одного, скажімо, факультету. Це були люди з різними досвідами, з різними освітами, і в тому числі релігійні якісь служителі, і правники, і судді колишні. Сюзан є консультанткою, і вона дозволяє нам разом будувати кращі курси для навчання медіації. Це так звана піраміда навчання. Студенти, які навчаються в онлайн-форматі, вони запам'ятовують насправді не так багато, десь близько 5% інформації, якщо їх викладати у стандартному форматі онлайн, затримуються надовго. І ми розробляємо наші курси так, щоб навчання було більш ефективним, щоб те, що ми викладаємо, залишалося в головах надовго і глибоко насправді. І, відповідно, ми структуруємо свої курси. Ми будуємо курси якомога більш прагматично і практично. Якщо ви прийдете до нас навчатися, я сподіваюся, що ви зможете відчути, наскільки прикладними, практичними є наші заняття. Ми не говоримо багато про теорію, ми максимально прагматичні і націлені на практику. Отже, така історія, і на даний момент я маю досвід викладання вже протягом 30 років, і я працював в більше ніж 20 країн, і тим не менш я кожного дня навчаюся. Це безкінечний процес, постійний, безперервний. Навчатися, як розв'язувати конфлікти, це заняття на все життя.
Лиза, я маленьке запитання, і потім ви, добре? Я просто знаю, що Edwards Mediation Academy – це сімейний проєкт. Тобто ви робите разом з Сюзан, Брюс, Сюзан, Edwards Mediation Academy. А ми знаємо, що між партнерами іноді бувають суперечки. Can you mute the background Ukrainian? Because I'm having a hard time hearing the translation. Ага, добре. Ага. Так. Український на фоні. Yes, better. Thank you. Ага. Так. Edwards Mediation Academy – це сімейний партнерський проєкт, я б сказала так, да? Приватне питання. Чи ви використовуєте навички медіатора в розмові з своїм партнером про розвиток проєкту? Тому що конфлікт він розвиває. Yes. Probably better так. To ask my wife that мабуть, краще поставити це питання моїй дружині. Іноді вона в наших сімейних спорах обрала б швидше адвоката, а не медіатора. Але якщо говорити про партнерство із моєю жінкою, то я хочу сказати, що мова медіації вже настільки є засвоєною в нашій родині, що мені складно залишатися медіатором в сімейних спорах всередині нашого проєкту. Але питання прекрасне. Добре, дякую дуже. Луїза, будь ласка. Дякую. Вітаю, Брюсе. І вдячна за те, що сьогодні ви ділитесь з нами вашим досвідом. І що ви розказали про те, як ви починали. А зараз, будь ласка, розкажіть нам, що відбувається зараз? Як виглядає медіація зараз у вашому виконанні? Хто такий Брюс Едвард зараз? І що зараз про це, про медіацію, про вас, про ваші ідеї, думають люди, які вас оточують? Прекрасні запитання. Давайте я їх розділю на декілька частин. Якщо говорити про сучасне середовище в сфері медіації, я поговорю в першу чергу про досвід роботи в США. Є тенденція зростання інтересу до медіації. І я б сказав, що це попит на медіацію. Це спостерігається і в судах, і всі, хто споживають послуги тяжб, тобто будь-які насправді галузі, комерційна і високотехнологічна, всі ці галузі потребують іноді медіації. Існує стаття в юридичному журналі, яка десь вийшла кілька років тому, в грудні, і там якраз йшлося у цій статті про те, що судовий процес слухання починає зникати як такий, тому що у цивільній юрисдикції насправді менше ніж 1% всіх поданих справ закінчуються в суді, в залі судових засідань. Саме через цієї причини, тому що сторони виявляють бажання завершити цей спір через медіацію. Отже, ми знаємо, що статистика показує, що насправді невелика кількість порушених справ завершується в залі засідань судових. І це, звичайно, має цілу низку переваг для всіх сторін. Якщо говорити про професію медіації або медіатора, ми бачимо, що за останні 20 років ця професія стала дуже популярною. Багато хто з суддів у відставці і з досвідчених літніх юристів отримують цю професію і починають працювати медіаторами. І тут є ось
розуміння, що така кількість професіоналів, навчених в сфері медіації, сама по собі говорить про великий попит, велику потребу у медіації. Отже, ми бачимо чітку тенденцію зростання, і це масштабне зростання. Тоді виникає питання таке, що далі буде, що ми можемо прогнозувати. На даний момент комерційна медіація або медіація в комерційному секторі пропонується у багатьох різних форматах, модальностях. Існує багато медіаторів і компаній, які пропонують ці послуги. І у США однією із моїх цілей полягає у тому, щоб забезпечити наслідування правил медіації у найчистішому сенсі цього слова, які є ключові якості медіації. Це процес, який базується на інтересах. Медіація має базуватися на самовизначенні сторін, і медіація має враховувати чесні емоції, які є невід'ємною частиною будь-якого конфлікту. Я, працюючи медіаторами, завжди говорю про це у своїх тренінгах і працюю відповідно до цих принципів і основних характеристик медіації. Хто такий зараз Брюс Едвардс в США? Я сподіваюся, що на даний момент я набагато більш досвідчений і освічений професіонал медіації, ніж тоді, коли я лише починав свою кар'єру в медіації. Я сприймаю себе скоріше як процес, ані як об'єкт або факт. Я займаюся професійною медіацією щодня, і щодня я начебто починаю з чистого аркушу. Я навчаюся кожного дня стикаюся з новими складними ситуаціями. Кожного дня з'являються у мене в конференц-залі нові люди, які ставлять свої запитання. І ці запитання можуть звучати як: скільки вам процесів медіації вдалося провести за свою кар'єру? А що нового ви можете запропонувати саме мені? І тому необхідно до кожної справи потрібно готуватися дуже ретельно. Якщо ви працювали ви вперше працюєте з людьми, ви зустрічаєте їх вперше, ви повинні побудувати, докласти всіх зусиль, щоб будувати довіру між вами, і це вимагає справді багато часу і знань. Не можна допускати ситуації, коли ви втрачаєте терплячість, інакше медіація не зможе бути успішною. Не варто пробувати і робити, йти навпростець, йти найкоротшим шляхом. Необхідно дотримуватися принципу об'єктивності. У мене було таке невеличке дослідження, і я пам'ятаю, була стаття про приховані упередженості або такі неявні упередженості в процесі медіації. Як ми сприймаємо середовище, в якому ми знаходимося? Сьогодні для нас важливо знати от що із цього дослідження. Що довше ми займаємося медіацією, то більше ми втомлюємося, то швидше втомлюється наш мозок, і то менше ми здатні критично сприймати, що відбувається. Ми втрачаємо хвацькість мозку, ми припускаємося помилок, ми втрачаємо об'єктивність, автентичність. Тому необхідно все це враховувати. Ось ці короткі шляхи можуть бути дуже небезпечними. Це інша велика тема, ми не будемо вдаватися в неї дуже детально прямо зараз.
Дякую, Брюсе. Галіна? Мікрофон. Мікрофон. У вас вимкнений мікрофон, пані Галіна. Що я почула? Як ми... Брюс робив медіацію кожного дня. I can hear the English now. Да. Окей, так, зробила. Що я почула від Брюса? Що він робив медіацію кожного дня. Думаю, що зараз також він робить кожного дня. Я не знаю, скільки можна запитати. Це значить, що людина закінчила, тобто вона повністю в медіації, повна в медіації, тобто ну, успішний медіатор. Питання таке, чи існує якась бізнес-модель того, як Брюс працює в медіації, тобто медіація як бізнес? Звідки клієнти, чи є якісь продажі або щось, що допомагає просувати ці продукти? Яка цінова політика, як це формується, а як виглядає продукт, чи бувають випадки, коли є відмова від кейсів? Багато питань, я знаю, але я сподіваюся, що все зрозуміло. І... Зрозуміло, да? Тобто бізнес-модель, да? Що дозволяє бути успішним, і чи є якась специфіка того, що ви щось таке робите, що є успіх комерційний, скажімо так. Брюса Едвардса як медіатора. Wow, that's an expansive question. Це дуже дороге запитання. Edwards Mediation Academy has a 30-hour Наша академія пропонує 30-годинний курс із медіації як професії, як кар'єри. Я навряд чи зможу вкластися в 5 хвилин відповіді на це запитання, але я спробую. Є дві точки зору. Макро, тобто як ми орієнтуємо себе в цьому секторі медіації як бізнес, і мікроперспектива, тобто як ми як індивідуальність себе позиціонуємо. Беремо першу точку зору. 35 років тому ми почали будувати не тільки бізнес, а і професії. Професію. При цьому ми, звичайно, орієнтувалися на бізнес-структуру, як її побудувати. Кожного дня ми приймали відповідні рішення. Деякі з них були гарними, інші нам приходилося повертатися і переробляти. Коли ми будували ось цю бізнес-структуру, ми розуміли, що ми по факту будуємо сервісний бізнес, тобто бізнес із надання послуг. І тут одразу виникають запитання, як врегулювати відносини всередині офісу, як його взагалі зонувати, як побудувати процеси. Managing three different countries, companies rather. The most recent jam is now the largest. Зараз ось ця комерційна компанія, яка пропонує послуги медіації, називається JAMS. Маємо у своєму портфоліо за минулий рік близько 18 тисяч процесів медіації. У нас десятки тисяч медіаторів працюють у цій компанії JAMS. Бізнес-структура полягає у тому, що всі медіатори, які працюють, вони мають контракти із компанією JAMS як незалежні самозайняті медіатори. І ми насправді ось це питання, як побудувати бізнес-модель, розглядали довго, тому що ми справді кожен з нас є індивідуальністю, у нас ось всіх є свої якісь прагнення, свої амбіції, і як нам зібратися під дахом однієї компанії, так, щоб ця
бізнес-модель запрацювала, щоб вона була ефективною. І зараз ми вже знаємо, що це можливо, якщо правильно, розумно це все побудувати. В США, тим не менш, ми маємо враховувати, що більшість медіаторів працюють не у великих компаніях, а у невеличких таких групках, коли їх там троє, п'ятеро, шість. Вони працюють зазвичай на якомусь локальному рівні. Вони дехто з медіаторів взагалі працює абсолютно індивідуально і незалежно, працюють із домашніх офісів, вони працюють в онлайн форматі через Zoom. І вони ось так, саме ось так будують свою бізнес-модель. Вони економлять на великих офісних приміщеннях. Я говорю це до того, що в США є багато різних моделей, бізнес-моделей, які дозволяють медіаторам успішно працювати і існувати. У нас от є ось ця велика корпоративна структура, GEMS. І завдяки цьому ми можемо використовувати вже таке велике комерційне ім'я цієї корпорації GEMS для того, як авторитет, як вагу на ринку медіації. І саме завдяки тому, що нас так багато, що це кілька різних офісів потужних, ми користуємося зараз цією перевагою. Але дозвольте нагадати, що 30 років тому, коли я починав, це було зовсім по-іншому. У нас був лише невеличкий офіс. Моя сестра допомагала мені з офісною роботою. У нас були дуже обмежені ресурси, у нас були дуже обмежені можливості, в тому числі з залучення клієнтів. І поступово ми прийшли до того, що зараз в одному з наших найбільших офісів працює величезна кількість людей. Офіс займає два поверхи в великому бізнес-центрі, але все це відбувалося поступово. Все це відбувалося крок за кроком. Насправді готових рішень немає, і кожен професіонал, кожен експерт у своїй справі має власні відповіді на питання, як будувати свій бізнес, як вибудовувати свою репутацію. Але, звичайно, є певні універсальні поради, зокрема, адекватно і належним чином оцінювати свої можливості, свої навички, бути готовим розвиватися, знову ж таки, розвиватися поступово, ширити свою діяльність як в географічному сенсі цього слова, так і в професійному сенсі, залучаючи до свого портфоліо справи, різні справи і різні фори. Знаєте, коли я виступаю за кордоном перед медіаторською спільнотою, я завжди переконуюся в тому, що медіаторська професія медіатора, і я так само, як і інші професії, які таким тим чи тією чи іншою мірою використовують медіацію у щоденній діяльності, не стоїть на місці. Постійно щось змінюється, і ці зміни зумовлені змінами в навколишньому середовищі, змінами в тому, як взаємодіють люди в тій чи іншій сфері діяльності. Тому я б сказав, що для успішного розвитку бізнесу необхідно бути завжди готовим до змін і завжди мати стратегію на майбутнє.
Тому що існує чимало сумних історій, коли бізнес зазнавав невдачі саме через брак стратегічного мислення, саме через брак планування. І саме через те, що люди боялися робити крок вперед і опановувати нові терени. Я наведу приклад. Наразі в Сполучених Штатах Америки є дуже є така тенденція, коли в компаніях, наприклад, IT-компаніях, в державних установах, навіть у великих комерційних корпораціях призначаються так звані омбудсмани. Тобто ці люди, які до чиїх обов'язків входить мінімізація конфліктних ситуацій на робочому місці. Чому з'явилася така тенденція? Тому що виникло і, власне, вкорінилося розуміння, що конфлікт – це те, що, по суті, негативно впливає на продуктивність, на результативність компанії чи корпорації. Звичайно, без взагалі без конфліктів жити неможливо, і це навіть не конструктивно, тому що конфлікт певною мірою може вести до руху вперед. Але велика, занадто велика кількість конфліктів – це те, що, по суті, стопорить роботу та розвиток компанії. Тому було прийнято рішення, власне, створити такі позиції в багатьох компаніях, корпораціях і таке інше. And by demonstrating mediation competency time and again, зазвичай мають навички у сфері медіації, у сфері залагодження конфліктів. І повертаючись до питання побудови кар'єри, насправді навички медіації є корисними для будь-яких професіоналів, але для того, щоб бути успішним саме в сфері медіації, необхідно саме мати стратегічне мислення. Луїза, чи можна додати, Галино, можна додати щось? Буквально кожного тижня 3-4 рази на тиждень. The conversations I have, they're more, definitely the majority are not from people that want to go into commercial mediation in the United States. They're from people who are teachers. Потенційними студентами нашої академії. І знаєте, що найцікавіше? Що дуже багато з них зовсім не мають планів ставати медіаторами і практикувати медіацію у Сполучених Штатах. Зі мною зв'язуються лікарі, вчителі, представники абсолютно різних професій, які б хотіли опанувати навички медіації для того, щоб використовувати їх у своїй відповідній професійній діяльності. І кількість таких людей постійно зростає, принаймні у Сполучених Штатах Америки. Знаєте, я називаю це наступним поколінням медіації. Тому що дійсно з'являється та культура вирішення спорів, культура медіації і все більше представників абсолютно різних професій, як юридичних, так і неюридичних, розуміють користь медіації.
інше питання, куди нас це приведе? Що мається на увазі? Медіація теж, там процес медіації, теж не кінцева мета, так би мовити, це не кінець, це навпаки початок певного процесу. І ми дуже часто піднімаємо це питання, як саме потрібно розглядати роль медіації, зокрема під час роботи з нашими колегами з інших країн, тому що і я, і Сьюзен працюємо не лише в Сполучених Штатах, а і, власне, на міжнародною спільнотою. І от ми дуже часто постає питання, яким є місце медіаційного процесу у вирішенні спорів, і чого саме ми бажаємо, який результат ми бажаємо побачити, починаючи процес медіації. І при цьому дуже важливо враховувати і національний контекст, тому що в залежності від країни, в залежності від континенту, відповіді можуть бути абсолютно різними, в залежності від того, наскільки люди в певній країні, наскільки суспільство в цілому, наскільки органи влади готові до того, що медіація може стати більшою чи меншою мірою частиною процедури вирішення спорів у найрізноманітніших сферах. І ще одне питання звучало раніше щодо того, яким чином формуються ціни за послуги медіації. Я спробую коротко відповісти, хоча, знову ж таки, універсальних відповідей немає. Можна виставляти рахунки за годину, можна виставляти рахунок за день роботи. Це залежить від медіатора, це залежить від прави. Дехто розуміє, виставляє рахунок за результатами роботи в цілому, а робота може тривати не години, а, скажімо, дні чи навіть тижні. В сфері саме комерційної медіації медіатори зазвичай виставляють рахунок або за годину, або за день роботи, тому що насправді дуже важко передбачити, скільки триватиме процедура медіації, на відміну від, скажімо, інших професій, інших професіоналів, результати роботи яких можна побачити або відчути, наприклад, якщо йдеться про виробництво якогось продукту, то тут в випадку медіації досить складно насправді щось передбачити. Щодо ситуації, коли сторони відмовляються від медіації на певному етапі, постає питання, чи має бути якась плата за скасування медіації, тобто чи мають сторони щось платити медіатору. Знову ж таки, все залежить від рішення людини, яка забезпечує медіацію, але маю сказати, що мабуть, що має, тому що медіатор докладає зусиль, медіатор робить свою роботу, і це не його провина, що на певному етапі сторони відмовляються. Я мала на увазі, чи були випадки, коли Брюс відмовлявся від медіації. Оце цікаво.
Тобто не захотів робити, ну, з якихось причин відмовився робити медіацію, чи бувало таке? It's a great question. Чудове питання. Я дуже рідко відмовляюся від прав. Наприклад, якщо, наприклад, за моїми послугами звертається, наприклад, юрист, з яким я вже стикався в професійному середовищі, і ця людина поводилася по відношенню до мене непрофесійно, зверхньо, неадекватно. Також для мене табу справи, в яких священнослужителів звинувачують у педофілії, розвищенні неповнолітніх. Я відмовляюся від деяких справ, в яких йдеться про сексуальні домагання в робочому середовищі, якщо до мене звертається сторона, яку звинувачують. Також за окремих обставин я відмовляюся від прав, в яких, до яких залучені діти. Хоча я не можу сказати, що я взагалі не працюю з такими справами. У мене є досвід у цій сфері, і навіть більше. Я, мабуть, маю певну, можу навіть дати поради в таких справах, але не завжди їх беру. Дякую. Зараз я Луїзі передам слово. Луїза, перепрошую дуже, да? Просто хочу сказати, звернутися до того, що Сюзан каже, і Брюс каже, що медіаційна навичка стає навичкою життя. А у нас є проєкт німецький, Мюнхенська академія, Мюнхенська торгово-промислової палати. І я в групі зараз запитала в німецьких медіаторів, скільки там було юристів, тільки один юрист. І 16 людей, один юрист. Всі інші, вони навчалися саме для застосування цих навичок в професійній діяльності. Тобто це не про чисту діяльність медіатора. Тому Сюзан і Брюс, я розумію, про що це. Де люди хочуть це для життя вже ці навички розвивати, для професійної діяльності. Це навичка майбутнього або теперішнього часу вже дійсно. Будь ласка, Луїза. Дякую, Галина, дякую, Брюс. Насправді, те, чим ви тут з нами сьогодні ділитесь, воно знаходить дуже так багато відгуку всередині. І стосовно того, що не всі готові зрозуміти нас і наше бажання зараз розвивати медіацію в Україні. І те, що ми віримо в те, що ми робимо. Тому ваш приклад, приклад того, що успіх він приходить, для цього, звісно, потрібно докладати послідовно зусиль, він дуже надихаючим для нас є. І про те, що багато хто з нас, з одного боку, готовий відмовитися від юридичної практики на користь медіації, тому що це більш екологічно. І в контексті того, що багато хто проходить медіацію просто, щоб здобути ці навички, тому що використовують їх в подальшому в основній професії. У нас так само є багато різних прикладів, коли на навчання приходили і лікарі, і навіть в нас був капітан дальнього плавання, коли, ну, дійсно потрібно володіти навичками комунікації для того, щоб можна було спілкуватися. Тому, оскільки і в мене є багато відгуку, я так розумію, в інших учасників теж саме, тому я, мабуть, зараз запропоную, щоб учасники задавали, ставили свої запитання до вас, тому що ну, багато всього виникає, якихось хочеться щось уточнити, щось кудись заглибити, кудись піти. Тому, будь ласка, якщо є запитання, саме можливість скористатися зараз. Є відгук. Thank you, Bruce, for your generosity. So, таке. Добре. Чи є запитання? Давайте вживу тоді, да? Будь ласка, Олег. Дивіться, я дивлюся на час, да, ми домовлялися година і 30 хвилин. Прошу лаконічні тоді запитання, да, тобто пробуємо робити це
Дякую дуже. Дякую. Галина, підкажіть, будь ласка, українською, англійською як краще буде? Давайте українською, не знаю, щоб всі розуміли. Брюс, дякую вам за таку надихаючу зустріч. Я почув від вас про те, що ви прийняли рішення залишити кар'єру юриста, кар'єру юриста, і піти в абсолютно нову сферу, медіацію. Скажіть, будь ласка, де ви черпали натхнення для цього сміливого кроку? Страшно було, Брюс, чи не було? I would be misleading you to suggest I wasn't fearful. Я б сказав неправду, якби стверджував, що не було страшно. Знаєте, коли є певна стабільність, хороша робота, то досить складно покинути все це і податися шукати щастя де інде в абсолютно новій сфері. І при цьому не відчуваючи жодних сумнівів і страху. Але я відчував, знаєте, себе як еквілібрист на трапеції у цирку. З одного боку страшно, а з іншого боку, коли ти там, наверху, на самій висоті, це дає, дарує неймовірне відчуття. І так, дійсно, бувають моменти невдач, коли з цього пікової точки злітаєш донизу, але через них необхідно було пройти, їх необхідно було подолати. Shut their door in our face saying they had no need for mediation. They were знаєте, я не можу сказати, що не було складно. Коли ми пропонували свої послуги тоді, багато років тому, дуже часто нам перед нами просто зачиняли двері і казали, та не потрібна нам ця медіація, і нікому вона не потрібна. І були моменти сумніву, були моменти, коли ми не знали, а чи дійсно ця нова професія взагалі потрібна, а чи вдасться нам зробити те, що ми собі замислили, те, що ми собі напланували. Але завдяки ентузіазму, завдяки наполегливості, отже, я так розумію, що це був така суміш шалена адреналіну і надії. І вам пощастило, що був надійний партнер, з яким ви могли працювати разом. Да, так воно й було. Іноді саме це й допомагає. Пристрасть, надія на те, що складні часи минуть і прийде більш успішний момент, допомагають. І крім того, встановлювати реалістичні очікування – це дуже важливо. Як ви вимірюєте свій успіх, порівнюючи щоденні результати, не завжди дозволяє, ви не завжди можете оцінити, чи рухаєтеся ви вперед, чи ні. А от порівнювати з тим, що було рік тому, два, от тоді вже ви побачите більш об'єктивний результат. Дуже дякую. Можна порівнювати з колегами-юристами, які вже заробляють, а ви все ще тільки бізнес будуєте. Ми там багато всього може бути. Добре, дякую. Оля, будь ласка. Брюс, Юзан, ну, дякую за цю зустріч, надзвичайно цікаву. В мене таке запитання. Я вражена кількістю медіаторів, з якими ви співпрацюєте. Да, була названа цифра 10 тисяч, да, 18 тисяч медіацій. В Україні зараз медіація дуже розвивається, і нас всіх турбує питання якості послуги. Як ви долаєте цей виклик? Така велика кількість медіаторів, велика кількість медіацій.
Як ви це, ну, контролюєте, якщо можна так сказати? Як ви опікуєтесь якістю? І хто може стати медіатором вашої академії? Чи обов'язково саме той, хто пройшов вашу школу? Да? Чи є якісь додаткові вимоги до них? Ну, це дуже цікаво. Дякую наразі за можливість задати запитання і за відповідь. Тут... Wow. Тут питання дуже розумне, актуальне. В першу чергу, необхідно завжди фокусуватися на якісному процесі навчання медіації. І якість медіації залежить від того, від якості навчання. І тут є багато ризиків на шляху кар'єри медіатора. На жаль, багато курсів з медіації пропонують ті, хто не мають фактичного досвіду у практичній медіації. Вони пройшли якусь теоретичну підготовку і одразу пропонують тренінги. Отже, ось це одразу червоний флаг. Саме навчання або тренінг, який обсяг має бути, 40 годин, 100 годин чи навіть більше, це також питання важливе, але воно заслуговує на окреме обговорення. Якщо говорити про стандарти, я б виставив вимоги щорічної перепідготовки, для того, і також я б встановив якості вимоги або критерії проходження психотерапевтичної практики для того, щоб насправді надавати якісні послуги медіації. Таким чином, навчання медіації – це не зупинний процес, так би мовити. І я схиляюся до того, що вчитися, ми не можемо дозволити собі зупинитися навчатися медіації. Якщо у вас є позитивний досвід у медіації, це означає, що ви постійно повертаєтеся циклічно до навчання. У мене в моїх курсах ми пропонуємо такий інструмент, як трикутник задоволення. Він рівносторонній, цей трикутник. Одна сторона вимірює психологічне задоволення, інша сторона задоволення від процесу медіації, наскільки вони були задіяні, наскільки це був рівноправний процес. І третя показує задоволення результатом процесу медіації. Ми бачимо із досліджень, що якщо принаймні дві сторони цього трикутника задоволення відмічені позитивно, то люди будуть повертатися до вас, будуть повертатися до процесу медіації. І таким чином ми можемо відстежувати, тримати руку на пульсі успішності своєї медіації. Ми не можемо гарантувати результат, це зрозуміло, але ми можемо зробити все можливе для того, щоб якість медіації була найвищою. Ми можемо орієнтуватися на людей, на процес і на результат. Один із викликів, який я бачу протягом всього свого життя, це те, що я б сказав, схоже на Сизифів труд, коли він викочує ось цей камінь нагору. Для мене це те саме, що я роблю, коли я пояснюю людям, які навчаються медіації в Америці, що процес медіації не полягає лише у тому, щоб отримати ось цю угоду, підписану в кінці. Ні. Щоб просто виставити зроблено, досягли результати. Саме тому ми так багато часу разом із Сюзан і нашими колегами в академії присвячуємо поясненню, що всі ці три сторони дуже важливі. У нас зараз є унікальна можливість впливати на процес формування культури медіації в наших країнах, формувати процес і образ професії, і процес медіації. Якщо правильно все проводиться відповідно до стандартів, то буде належний результат. Ми не хочемо, щоб побачити такий підхід, в якому фокусуються всі медіатори лише на результаті і закривають очі на решту дві сторони цього трикутнику, розумієте?
Брюс, я хочу дуже всім надати слово, але як процедурний маршал, егоїстичний дуже. Медіатори, які працюють у вашій організації, я думаю, що Ольга про це запитувала, як ви контролюєте якість їхніх медіацій, да, Оля? Це про це було? В тому числі, але ну, Брюс відповів велику частину питання. Достатньо цього, так? Да? Добре, дякую дуже. Тоді у нас Ірина. Ірина, будь ласка, ваше запитання. Добрий день. В першу чергу дякую за ваш досвід, за те, що розповіли, дуже цінно. Питання таке, в яких випадках, враховуючи ваш досвід, немає сенсу, коли медіація не працює, коли немає сенсу використовувати цей інструмент? Thank you for the good question. Гарне запитання, дякую. Mediation will not work. Медіація не працює в таких дуже окремих випадках. Їх не багато. Існують певні ситуації, коли конфліктуючі сторони потребують правового визначення, так би мовити, може, прописаного рішення, яке б допомогло їм зорієнтуватися в майбутнє. Саме тому у нас серед медіаторів є судді. Я говорю правникам, що медіація вона базується на тому, що правові аспекти медіаційного процесу мають бути визначені. Це означає, що справи, в які не вдалося врегулювати на першій інстанції, наприклад, у мене зараз в офісі розкладено матеріали з 50 справ. Це ті спори, в яких я розпочав медіацію, і вони не завершилися за один день. І сторони цінують цей процес в достатньому ступені, щоб вони надіслали мені запит на продовження, що вони хочуть мені допомогти їм продовжити цей процес. І ми продовжуємо цей процес до тих пір, поки не досягнемо успіху, або якщо ми не скажемо, що ні, все, тут вже нічого не можна зробити, тоді передаємо справу до суду. Я не зациклююся на статистичних результатах нашого процесу. Мені дуже важливо, щоб конфлікт був завершений у спосіб, коли люди можуть відновити свої стосунки у тому ступені, в якому це можливо, звичайно. Я не хочу ставити питання так, що все або нічого. Питання має звучати так: скільки разів вам вдавалося врегулювати конфлікт у такий спосіб, коли він завершувався на цьому і не повертався до суду. І я маю відповісти, що у переважній більшості випадків саме так ми і завершували наші медіаційні процеси і справи. Але цей процес, він такий тривалий. Дуже важливо бути досвідченим, умілим, для того в достатньому ступені, щоб побачити, що потрібно саме людям, щоб вони були задоволеними і побачили, що це завершено. Дякую. Пані Канюль Гасанова, у вас запитання. Так, дякую вам, пані Галино. Можна так, я так, англійською так, одразу, щоб зекономити час? Я просто хочу спитати про цей психологічний аспект. Можна так англійською одразу? Брюсе, дуже дякую за те, що поділилися з нами своїм досвідом. Я бачила багато процесів медіації, в тому числі в комерційному провадженні, в юрисдикції. І мені дуже цікаво подивитися на внутрішні інтереси сторін. І моє питання пов'язано із тим, наскільки важливо бути психологом в процесі медіації. Всі правники або юрисконсультанти, вони фокусуються головним чином на тому, щоб поставити правильне запитання в правильний момент. І працюють уже з цим.
Але вони дуже часто упускають емоції, і саме це підриває можливість відновлення позитивних стосунків між сторонами на майбутнє. Отже, який процент психологічних знань має складати процес, має входити до процесу медіації? Дякую. Це насправді одна із найцікавіших для мене тем. І я сподіваюся, що у нас ще буде можливість поговорити про це. Вперше, по-перше, я хочу сказати, що психологічна освіта не є обов'язковою для того, щоб працювати медіатором, але необхідно добре розумітися на емоціях людини. Необхідно розуміти якусь базову нейробіологію, психологію, як вони взаємопов'язані, як формується сприйняття середовища, і як середовище впливає на наше прийняття рішень. І тут я можу вам запропонувати такий невеличкий приклад і тізер на майбутнє. Один із найбільших прогресів медіації останніх багатьох років, я б сказав, це визнання ролі емоцій в процесі медіації і здатність напряму звертатися до емоцій, і також більш глибокий погляд на рівень нейробіології, що стоїть за емоціями. Ми знаємо, що жодної думки не існує без емоційного компоненту. І це стосується всіх наших досвідів. Можливо, ви щось когнитивно можете пригадати лише в тому випадку, коли воно зав'язане на такі великі потужні емоції. Може, якась вечірка, може, і це можуть бути як позитивні, так і негативні емоції, але найшвидше ви будете пам'ятати лише те, що зав'язано на емоції. І коли ми розглядаємо історію розвитку медіації, ми бачимо, як поступово емоції займали все більшу площу у процесах медіації. 30 років тому, коли я починав, ми на емоції майже не звертали уваги, але поступово ми зрозуміли, наскільки це важливо і як необхідно поважати ось ці справжні емоції, які завжди виникають в конфлікті. Вони відіграють центральну роль в будь-якому конфлікті. Не потрібно бути психологом. Минулого тижня, коли я виступав і говорив про різні когнітивні викривлення, про емоційні викривлення сприйняття і мислення, як працюють наше мислення, наш мозок, як він працює. І існують також такі викривлення емоцій, да? І ми, як медіатори, маємо бути обізнаними про ці викривлення, про ці системні помилки нашого мислення і емоційних процесів, для того, щоб ми могли врегульовувати ось ці стосунки всередині конфлікту. Іноді це все, ці всі емоційні компоненти, психологічні, вони виходять за рамки юридичних аспектів і фактичних навіть. Тому медіатор повинен бути в змозі надати таку підтримку емоційну і психологічну. Як побачити цю системну помилку, як переформулювати ситуацію в інший спосіб. Для цього потрібно бути навченим належним чином. Ставити правильні питання і вибирати час питань, цього, звичайно, недостатньо, без врахування емоцій. Це все відбувається одночасно. Ось цей комплекс і є якраз основою професійного медіатора. Дякую за такий прекрасний розгорнуту відповідь. Дякую за цікаве запитання. Дякую. Брюс, питання таке. Я знаю, що зараз в світі дуже поширюється тема обов'язкової медіації, mandatory mediation. Ваше ставлення? Тому що це може бути кроком в розвитку культури медіації, коли люди ще не знають її цінність. Як ви більш схильні, що це добре чи це зло? Якщо так можна запитати. На мій погляд, в багатьох країнах, де ми з Сьюзан працювали, і з якими ми працювали,
І ми можемо їх охарактеризувати як централізована система розвитку медіації, коли медіація розвивається згори донизу, просувається, так би мовити. Суди вимагають, щоб був якийсь обов'язковий процес медіації. Можливо, це найшвидший спосіб розвитку розуміння, що таке медіація серед загальної спільноти. Я не можу зневажати ролі такого підходу, централізованого згори донизу. Так? Це, безумовно, відіграє свою роль. Але в США я от можу вам описати таку ситуацію. Коли я вийшов із юридичної фірми і не існувало медіації в комерційному сенсі, мій первинний бізнес-план я собі так намітив, що 10 років мені знадобиться для того, щоб судова система прокинулася і усвідомила важливість медіації. Насправді знадобилося його 5-6 років. Так розвивалася культура медіації, що ми кожного дня працювали з окремими клієнтами, ми намагалися продати послуги медіації її споживачам у вигляді окремих людей або компаній. Ми розвивали цю культуру знизу до гори, тобто децентралізовано. У нас не було урядової політики, яка спускала цю обов'язкову медіацію з гори до низу. І, звичайно, ось ті країни, в яких ця обов'язкова медіація існує, вони мають таку перевагу. Тому я думаю, що тут так ми маємо бути виваженими. Одна із ключових характеристик медіації, як я вже казав, це просування права, захист права на самовизначення. Будь-хто, хто є потенційним клієнтом на медіацію, має сам визначитися, чи хоче він медіації, чи ні. Не можна примусово заставляти людину брати участь в медіації. Я думаю, що примус до медіації підриває саму ідею медіації. Зрозуміло, дякую. Ще є запитання? Дуже цікаво, дискусію було б зробити, але в нас просто немає можливості, тому що тут різні аспекти є. Так, хто хоче запитати ще? Тут Брюса і Сюзан, дуже дякую. I'm having a hard time hearing the translation. It's very soft. The translation is very soft. Better. Окей. Yes, right there. Я хотіла сказати, що в чаті дякую Сюзан і Брюсу за підтримку. Всі проекти, які для України проводяться, дуже велике дякую. Сюзан в чаті може почитати це. Давайте останнє запитання. Канюль, ви хотіли? Канюль хотіла. Так, дякую за надану можливість поставити друге питання. А звичайно, ми всі чули про примирення, про фасилітацію процесу. У мене питання, а яким чином пояснити різницю між цими двома процесами? Тому що дуже часто розуміють. Насправді, я дуже обережно поводився і використовував взагалі термін примирення, тому що насправді ми не робимо, нашою метою не є примирення, і ми не займаємося примиренням. Насправді, в деяких країнах, коли починається розвиток медіації, проводяться певні паралелі між процесом медіації та процесом примирення, тому що медіація допомагає в окремих ситуаціях знизити градус, так би мовити, і уникнути агресивного конфлікту. Раніше
коли медіація знаходилася на такому початковому стані, коли я надавав послуги медіації в Сполучених Штатах Америки, в різних частинах країни, дуже часто люди плутали примирення та медіацію. Але насправді, як я вже зазначав, ці процеси не є тотожними. Так само, як медіацію не можна плутати із вирішенням спору в арбітражі, тому що так, певною мірою певні риси спільні є, але по суті це різні речі. Дуже дякую за відповідь, Брюсе. Питання в чаті. Чи Брюс практикує медіація плюс арбітраж? Медарб? The short answer is, якщо коротко, коли цього неможливо уникнути, я виступаю в ролі арбітра. Але дуже багато медіаторів не беруть на себе роль арбітра, тому що це зовсім інші навички. Близько 70% моїх колег медіаторів – це колишні судді у відставці, і, відповідно, вони мають достатні знання та навички для того, щоб виступати в ролі арбітрів. Але я ніколи не втомлююся нагадувати собі, що все ж таки арбітраж і медіація – це різні речі. І тому я намагаюся за будь-яку ціну все ж таки уникнути поєднання арбітражу та медіації. Адже арбітраж – це все ж таки більш така проактивна роль, коли людина бере на себе роль рефері. Але не можу сказати, що таке явище поєднання медіації та арбітражу є чимось незвичним, скажімо, для Сполучених Штатів Америки, тому що дуже багато медіаторів все ж таки є не лише медіаторами, а продовжують працювати в як юристи, наприклад. Тому вони відповідно вони можуть залучатися до такої діяльності. А дозвольте мені провести паралель, яка допоможе, можливо, зрозуміти, чому я особисто не дуже прихильно ставлюся до поєднання цих двох видів діяльності. Коли ви сідаєте в літак, і ви знаєте, що за штурвалом знаходиться досвідчений пілот, вам вже не хочете, щоб він вийшов і сказав: ви знаєте, я взагалі пілот, але я сьогодні буду також забезпечувати ваш комфорт та добробут на борту. Тобто кожен повинен виконувати свою роботу, і саме на це очікують від будь-якого гарного і досвідченого професіонала ті люди, які звертаються за його послугами. Дякую, Брюс. Я дивлюся, що дуже мало часу залишається. Ну, по-перше, дуже багато подяк в чаті за дуже хороший курс. Тобто люди навчаються, подобається. І за те, що є можливість сьогодні прийти і виступати. Дуже багато хто казав, що дуже цінна інформація йде. Дякую вам дуже. Якщо можна, за одну хвилину, будь ласка, улюблений кейс. Або кейс, який я буду пам'ятати все життя. Wow. So many there. Нелегке питання. Стільки справ. Багато років тому я
виступав медіатором у справі, коли людина отримала жахливі опіки через те, що сталася помилка, і людина відкрила там заслонку і власне отримала ці опіки, хоча цього не мало статися. І людина пережила кілька десятків операцій. І пам'ятаю, ми зустрілися з цим чоловіком, з його юристом. Чоловік поводився досить спокійно, навіть так більше мовчав, можливо, через те, що 70% його тіла зазнали опіки. І коли він врешті-решт взяв слово, він сказав: знаєте, пан Едвард, що найстрашніше в цій ситуації, що до мене більше ніхто не може доторкнутися. І я пам'ятаю, як мене це вразило. І, власне, я надав послуги в медіації в цій справі і на тому боїсте, але через кілька років я зустрівся з юристом, який представляв інтереси цього чоловіка з жахливими опіками. Він нагадав мені про себе, про цю ситуацію, про свого клієнта. Я спитав, а як справи у вашого колишнього клієнта? І юрист сказав мені: знаєте, непогано, він живе на фермі, веде господарство, у нього навіть є дівчина, і він зовсім непогано себе почуває. І, знаєте, я запам'ятав цю справу, тому що вона є підтвердженням того, що навіть в найтемніших часи, навіть у найскладніших ситуаціях завжди є вихід і завжди є надія на краще і світліше майбутнє. Я дуже вдячна, Луїза. Я думаю, що від себе, від вас я можу сказати, що це дуже таке символічне і дуже хороше закінчення сьогоднішньої зустрічі. Є ще питання щодо етики. Я не знаю, чи у нас є час. Насправді домовленість була на півтори години. Я розумію, що всі питання не задані. У мене у самої дуже багато запитань. От, я себе так стримувала, щоб не взяти. Да. Тому я думаю, у нас буде ще багато інших зустрічей. Прибережіть свої запитання для інших медіаторів. А ще коли буде такий прямий ефір, не знаю, тому що ми домовлялися дуже-дуже задоволені. Галіна, у нас в квітні наступний захід, тобто кожні два місяці буде наступний захід. Я мала на увазі, що з Брюсом, я не знаю, коли можна ще. От, а взагалі наступний будуть, ми з Сюзан зробила все для того, щоб прийшли найкращі. Сюзан, дуже дякую. Тому що роль Сюзан просто неоцінена. Те, що вона на себе взяла, це просто, я не знаю, це просто героїзм. Тому слідкуйте за новинами. Наступна подія у нас у квітні. Луїза, ми знаємо, про що там буде? Про травму, здається, да? Ні, наступна в нас не буде. Да. Коротше, ми гарантуємо, що ми будемо... Да, вважайте, що це інтрига, да? Прийдуть на краще. Тому слідкуйте, буде інформація на проєкті «Консент», буде інформація на Українському центрі медіації. Сюзан, Брюс, дуже багато в чаті і в особистих повідомленнях, дуже велике подяка за сьогодні. І я думаю, що це також до питання натхнення, що надихає. Да? Тому ви кинули зернятко, а воно виросте у багатьох людей, в їхніх судьбах, в їхніх долях, в їхніх бізнесах, в їхніх сподіваннях, бажанні жити і боротися. Тому дуже-дуже дякуємо вам. І ми хочемо вам побажати дуже великого особистого щастя,
щоб у вас завжди був ресурс на все те, що ви робите. Welcome. І щоб щастя завжди було з нами. Якщо у нас є багато, ми щасливі, то всі інші також щасливі. І дякуємо всім, хто підтримує нас і вас. І я думаю, що це не остання зустріч наша. Добре, дуже дякую. І ще дякуємо нашим перекладачам, які дозволили сьогодні зробили це доступним в незалежності від володіння англійською мовою для всіх українців. Дякую. Брюс, Сюзан, ви хочете щось сказати наостанок? Щоб завершити. Брюс, you go ahead and I'll go after you. I will say one thing. Look, it has been a joy to spend some time with you. Мені дуже-дуже приємно було взяти участь у цьому заході, і ми готові долучатися до абсолютно всіх заходів і готові ділитися своїми знаннями. Знаєте, я ріс десь в 10 милях